Перший сніг та морози і відразу купа проблем для місцевих автовласників. Машини буксують, вгору не піднятись. Така ситуація в селі Вільшанки була наприкінці листопада минулого року. Ремонтувати дорогу тут потрібно було чим скоріше. І ось нарешті місцеві його таки дочекались. Зараз тут працює техніка, кількасот метрів автошляху вже з новим покриттям. Ширина дороги 5,50 йде, на виражах йде до 7 метрів. Товщина покриття йде теж. Вирівнювання 2 сантиметри, 3 і покриття 4 сантиметри. В загальному 7-8 сантиметрів. Уявити, в якому стані тут був автошлях, можна, якщо подивитись на ще не відремонтовані ділянки. Дорожники кажуть, ямковий ремонт тут би вже не допоміг. Почти вся дорога була в такому стані. Голова села розповідає, взимку сюди не міг піднятися автобус. Адже Вільшинки – село гірське, тож і дорога до нього йде під гору. А крутосхили плюс бездоріжжя – небезпечне поєднання. Село розташоване високо в горах. Особливо зимовий період, коли піде сніг, дощі з снігом, після цього морози. І практично вся вода була на дорозі, не було кюветів і не мав можливості їздити автобус. Звернень від місцевих було чимало в усі державні структури. І ось нарешті перші кошти від держави на ремонт дороги надійшли. Цього року, 11 травня, розпорядженням Кабміну нам на дві ділянки було виділено кошти в сумі 2 мільйони 718 тисяч. Досить погано це, що кошти розбиті аж по грудень місяць. Ще листопад-грудень є по 200 з чим-то тисяч. Однак вихід з ситуації тут знайшли. Домовились з виконавцем робіт, що ті дорогу робитимуть у борг. Тож варто сподіватись, що до приходу зими проблем з дорогами тут більше не буде.